Шедеври живопису та літератури, речі, що передаються із покоління в покоління, та пам'ять про найважчі часи для країни. Чимало скарбів зберігають музеї Дніпра, що вперше відчинили свої двері за часи незалежності України. До 30-ї річниці святкування наша Вікторія Вахрушина завітала до деяких з них та дізналась, які ж цікаві історії приховують сучасні музеї міста. Дніпрянка Катерина – часта гостя в музеях Дніпра. Нові експонати, історія країни та живопис – це те, що подобається дівчині. Сьогодні привела до музею АТО свого 6-річного сина. Прагне, аби Костя вже змалечку розумів, як загартовується незалежність України. Хотілося просто сину розказати, що гра грою, але справді війна – це дуже страшно, дуже боляче, що вона несе в собі розпач, смерті, біль, втрати, ну, багато чого нехорошого. І саме цей музей, він наглядно показує, що до чого це може призвести. 242 дні захисту та понад пів тисячі поранених. Така ціна, каже співробітниця музею АТО Ганна Теряник, оборона Донецького Литовища. Ця інсталяція особлює залишки аеропорту. Побачити її можна на вуличній експозиції «Шляхами Донбасу». Історія першого в Україні музею АТО розпочалася у 2016 році. Потрощені автівки, прострелені дорожні знаки та БТР стали першими експонатами. З місць бойових дій їх привозили бійці та волонтери. Саме вони ініціатори створення музею. Двері закладу відкриті з вівторка по п'ятницю з 10 до 18. Звичайно, він створений саме тому, що певні події, а саме російсько-українська війна, яка відбувається зараз, саме вона стала стимулом для того, щоб створити цей музей. Третій у світі за величиною та найбільше на пострадянському просторі. У 2012 році у Дніпрі відкрився музей, присвячений історії євреїв в Україні та одній з найбільших трагедій – Голокосту. Співробітники бережуть кожен експонат та кожну історію. На мій погляд, історія є порожньою і беззмістовною, без історії конкретних людей, наших близьких, рідних, наших знайомих. І ось тут ті речі, які надала моя мама. Іда Щупак, коли їй було 5 років, розпочалася німецько-радянська війна. В цій валізці у неї лежали всі наші документи нашої родини, трохи грошей, сіль, цукор, сірники, нитки, голки. І це так званий евакуаційний чемоданчик. Експозиції музею на двох поверхах. Вони присвячені євреям, яких знищили під час Голокосту, та подіям Другої світової. І зала, де зібрана колекція годинників, що бачили минуле. Для відвідувачів музей відкрити у вівторок, четвер та неділю з 10 до 19. Ми пишаємося тим, що саме в нашому музеї створені перші в Україні експозиції, присвячені депортації кримських татар та інших етносів Криму, експозиція присвячена трагедії ромського народу, експозиція перша в Україні, стаціонарна експозиція, присвячена геноциду вірменського народу 1915 років, тому що ми працюємо під таким гаслом, що чужого болю не буває. Найновіший та найсучасніший розташувався у колишньому будинку губернатора. Відчинився музей історії Дніпра цьогоріч. Працює щодня, крім понеділка, з 10 до 18. За декілька місяців, каже директор, музей вже встиг припасти до душі городянам. Річ у тому, що в ньому в фокусі знаходиться людина, мешканець нашого міста. Ми показуємо людину через різні аспекти. Через те, в яких будинках він живе, як він користується каналізацією чи електрикою, як він вчиться або хворіє, як він взаємодіє з торгівлею. Чим, власне, цікавий наш музей в тому, що ми поєднуємо класичні експонати, які, до речі, дарують нам мешканці нашого міста, з різноманітними мультимедіа-технологіями та інтерактивністю. Інтерактивні технології – головна родзинка наймолодшого музею Дніпра. На стіни проєктують фільми, оживили старі фотографії Олександра Поля. Навіть за допомогою мобільного додатка відвідувачі можуть побачити визначного діяча міста посеред зали. Гостям музею демонструють, як воно бути приказчиком у Катеринославській крамниці початку 20-го століття, як працювати з касовим апаратом, та навіть дозволяють завести власноруч патефон. Загалом у Дніпрі з десяток музеїв, які відкрилися за часів незалежності України. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров та Олександр Вернигоров. Open News. Телеканал «Відкритий».